Вот ту работу крайняя, вот, вот из тех трех, ее повесили неправильно. Неправильно, потому что там подпись моя. Но я всегда пишу или в правом углу внизу, или в левом. Она вот так вот должна была висеть. Це найбільша виставка абстракцій від Олександра Судакова. Цікаво, що відомим художник став завдяки реалістичним картинам, переважно пейзажам та натюрмортам. В усіх довідниках написано, що Олександр Судаков працює у реалістичній та класичній школі. І ось його живопис. Зараз у 75 Олександр Леонідович Судаков каже, що найбільше щастя отримує від такої роботи. З цим зв'язана тільки одна радість. Радість свободи, радість того, що я вот можу працювати ну, почти як діти. Єдине, що я іспорчен школою, іспорчен опитом. А діти, вони чисті, вони непосередственні. Но, к сожалению, они стремятся к реализму. У меня обратный путь, у меня ход обратный. Олександр Судаков народився у 1943 році у містечку Старобільськ на Луганщині. Дитинство прийшлося на важкі повоєнні роки. І усі хлопчачі ігри були суцільна війна. Але Сашко ще грав на домрі, малював у художній студії. Від природи лівша його так і не перевчать малювати правою. І коли він не склав іспит у Луганське художнє училище, це була катастрофа. Во время подготовки я увидел, как какой-то молодой человек, который уже много раз поступал и не мог поступить, он писал, значит, акварелью по сырой бумаге. И все это было красиво, разливались краски, входили одна в другую, создавались удивительные такие феерии цветные. И мне жутко захотелось точно так же писать. А я писал сухо, неинтересно. Вот. И я на экзамене стал писать вот так же по-мокрому. И все это у меня стекало. Только что-нибудь сделаю, стекает. Він вчив малювати і співати дітей у сільській школі, а у пошуках себе приїхав до Харкова. Спершу шліфувальник заводу «Серп та молот», а потім курсант Харківського танкового училища. Сижу осенью на занятиях, окна открыты, тополя золотые шевелятся, ветер, дали там какие-то, это ж на Холодной горе, вот там дали туда, в сторону Киевской трассы. И я все вспомнил, детство, все эти выходы на этюды с учителями, мечты о том, чтобы стать художником, знаменитым художником. Я решил уйти. И снова Олександр Судаков не йде вчитися художньому ремеслу. Він вступає до університету Каразіна на філологічний факультет. Пише вірші у студентську газету і робить невеличкі замальовки. Скоро його творчість потрапляє до рук професора художньо-промислового інституту Леоніда Чернова. Леонід Іванович Чернов бачить талант у юнакові та запрошує до своєї майстерні. Через рік занять Олександр Судаков – студент художнього училища. Йому 25. У моїх старших, у брата, у сестер були друзі. І один із них на день рождения мені принес вирізочку таку з якогось журналу, значить, рибки Матіса. Я не видел этого раньше. Нас учили совсем другому. И он мне сказал, смотри, это можно по-другому делать. Потом, через целый ряд лет, когда я уже служа в танковом училище, приехал в отпуск в Старобельск, в май. Мы сидим с братом в кафе на берегу Айдара, речка замечательная, чистая. Подходит его друг и приносит «Юность» журнал. Разворачивает, а там статья Эренбурга и Пикассо. Я смотрю, і думаю, ну от, можна ще і не так, як Матіс це робить. Він брав участь у обласних та республіканських виставках, викладав малюнок у художній школі імені Рєпіна, мав замовлення від комбінату художнього фонду, малював і Леніна, і натюрморти. У родині Судакових підростало двоє дівчаток. Але до спілки художників Олександра Судакова 3 роки не приймали за формалізм. Багато часу художник працює в не надто поширеній нині техніці живопису поливкасу. Доска ця покривається ґрунтом. Спочатку клеїться марля,
это поволока так называемая. Потом наносится несколько слоев грунта, потом шлифуется все это. Так готовили иконы всегда, во всех монастырях, во всех мастерских, так готовили иконы. И я этим начал заниматься где-то с конца 80-х годов. До этого писал на холсте. Через традиційний живопис Олександр Судаков прийшов до концептуального мистецтва. А почалося все із спроби і перевірки, чи зможу відпустити себе. Все це відбувається совершенно стихійно. Я починаю писати. Я починаю писати без ескізів. Я починаю писати з центру, з угла любого. Я починаю писати, ну, як Бог на душу положить. І робота пішла, вона йде. Я в це время в состоянии медитації. Совершенно не работает вот эта коробка, совершенно не работает. Я как бы в прострации полной. Я куда я кистью макаю, какие краски я смешиваю, я не знаю. Я потом, когда заканчиваю работу, я смотрю и думаю, Господи, как это я смог так, как это получилось? Олександр Судаков багато працює. Він до цього часу у пошуку. Не боїться помилятися, наважується на щось нове, розуміє, що це чергова сходинка на шляху до досконалості.